ви на президії дали інформацію, що дещось в область завезено з міста Дніпра і Міністерства охорони здоров'я. Але мені відомо, що це обладнання медичне, яке завезли, зараз знаходиться на складах медпостачання. І чому вони на сьогоднішній день не розподілені в ті медичні заклади, які готують для прийому, не дай Бог, якщо хтось захворіє. Звичайно, що є сьогодні, ми сьогодні отримали по розділяції Кабінету Міністрів з держрезерву відповідне обладнання і відповідний, скажімо так, засоби захисту. Ну, сьогодні, я думаю, що ви всі чули про те, що маски, вони не є, скажімо так, не слідкують тому, що вони можуть захищати. Це для хворих людей не так, але для здорової фактично мають бути специфічні маски, для використання при біологічній безпеці. Так, вони є, це респіратори, які мають бути спитнув, скажімо так, це не просто маска. Так. Сьогодні ми маємо 230 тисяч масок, так, звичайно. Далі. Ми сьогодні маємо два апарати штучної вентиляції легень портативні. Ми сьогодні маємо мішки амбуди на ладі хворих з дихальною недостатністю. Ми сьогодні маємо пульсоцентри. Ми сьогодні маємо інфузомати, які дають можливість вводити там, медикаменти. Але сьогодні Міністерство охорони здоров'я дає тільки, скажімо так, коли буде така потреба, буде наказ, що його використання. Тобто сьогодні цей запас лежить на базі спецмедпостачання. І без відповідного наказу Міністерства охорони здоров'я ми не можемо використовувати.